Я прошу, Арсеній Петрович, зробити невеличку паузу в зв'язку з дуже важливим питанням, яке сьогодні розглядається, важливість цього питання, яке сьогодні розглядається. Я знаю, на вулиці перед Верховною Радою стоять люди. Включіть, будь ласка, звук на вулиці, щоб вони могли чути все, що відбувається в парламенті. Будь ласка, Арсеній Петрович. Шановні народні депутати України, шановний український народ, я прошу 30 хвилин вашої уваги для того, щоб усвідомити, в якому стані знаходиться країна і що треба невідкладно робити для того, щоб врятувати Україну від банкрутства. Я саме на цьому хочу наполягти. Країна знаходиться на межі економічного і фінансового банкрутства. І так, перша цифра, яка пропонується до уваги українського народу, який повинен запитати в урядів з 2010 по 2014 рік, це цифра загального фіскального розриву. Іншими словами, скільки не вистачає в країні коштів у 2014 році. І я хотів би, щоб персонально партія регіонів зараз почула про те, до чого довели країну за останні 4 роки. Загальний обсяг фіскального розриву або тих коштів, яких не вистачає на виживання країни, складає 289 мільярдів гривень. Вдумайтесь, в країні 289 мільярдів гривень немає на те, щоб покрити дефіцит. З чого складається ця цифра? Перше. Це загальна цифра дефіциту державного бюджету 2014 року, яка складає 71,6 мільярда гривень. Друге. Це так звані надуті доходи державного бюджету України, які пропонувались урядом Азарова і які неможливо виконати, так як були неадекватні макроекономічні показники. Країна падала, а вони показували, що в економіці буде ріст. Промисловість скорочувалася, а вони показували, що промисловість росте. Загальна сума таких коштів – 34 мільярда гривень. Третє – це втрати соціальних фондів через неправильно пораховану макроекономічну базу. 2,9 мільярда гривень. Четверте. Це те, що ми зустрічалися з мерами міст, і вони поставили питання, де їхні гроші. Доповідаю. Гроші територіальних громад в 2014 році фактично знаходяться на нульовому показнику. Так як в минулому році гроші територіальних громад і спецфондів були вкрадені урядом Азарова-Януковича. Такий обсяг коштів на єдиному казначейському рахунку, який відсутній, складає 79,8 мільярда гривень. Третє. Це так звані проблеми з адмініструванням податків. Йдеться про дві цифри. Перша цифра – це переплачені податки і збори, а саме податок на прибуток. Щоб ви знали, що українські компанії заплатили на 2 роки наперед податок на прибуток в загальній сумі 37,3 мільярда гривень. Другий блок – це той, який стосується невідшкодованого податку на додану вартість. Українських компаній відібрали оборотні кошти і не відшкодували податку на додану вартість на 21,6 мільярда гривень. Окремо
хочу зазначити, що в судах знаходяться судові справи на додаткове стягнення з державного бюджету України ще близько 30 мільярдів гривень податку на додану вартість. Значна частина цих коштів було фіктивним ПДВ, і це була одна з схем розкрадання коштів з бюджету, коли фіктивні фірми подавали до податкової адміністрації декларації на відшкодування податку на додану вартість, який ніхто і ніколи не платив. Наступне. Це проблеми НАК «Нафтогаз України». Ми розрахували проблеми «Нафтогазу» з точки зору того, що з 1 квітня ціна на газ Російською Федерацією буде встановлена $480 за 1000 кубічних метрів. Фактично буде подвоєно вартість ціни на газ природній, який поставляється з Російської Федерації. Загальний обсяг поточного дефіциту, підкреслюю, поточного дефіциту НАК «Нафтогаз України» буде складати 33,4 мільярда гривень. Далі 9,2 мільярда гривень – це ті кошти, які залишились від так званої незбалансованості місцевих бюджетів. Їх можна на три блоки поділити. Це 5,2 мільярда – незбалансовані місцеві бюджети. 2,3 – це обслуговування державного боргу, пов'язане з девальвацією національної грошової одиниці. І 1,7 мільярда – це компенсація тарифів на тепло. Таким чином, загалом в 2014 році в країні не вистачає 289 мільярдів гривень, що практично тотожні сумі державного бюджету на поточний рік. Не вистачає такої ж суми, як і всі доходи і збори, які будуть відбуватися в 2014 році. Якщо таке відбувається з будь-якою компанією, з будь-якою юридичною особою, то це означає, що така юридична особа повинна оголошувати про своє банкрутство. Український уряд не допустить банкрутства країни. І саме з цим пакетом ми прийшли до парламенту, щоб цей пакет дуже непопулярних, дуже складних, жорстких реформ, які треба було робити не вчора і не позавчора, а протягом останніх 20 років, зараз пропонується Верховній Раді України. Чи ідеальний цей законопроект? Звичайно, що не ідеальний. Як можна придумати ідеальний закон, коли 300 мільярдів гривень просто немає звідки взяти? Коли за 3 роки в офшорні зони вивели $70 мільярдів? Але це ті речі і ті кроки, які Україна зобов'язана зробити в поточному році для того, щоб в 2015 і в 2016 році відновилось поступове економічне зростання. Розпочну з перерахованих макроекономічних показників. Ми говорили і будемо говорити виключно правду. Так як щойно я вам доповів про реальну суму діри в бюджеті України, так само хочу чітко зазначити, які макроекономічні показники ми прогнозуємо на поточний рік. Перше. Ми прогнозуємо падіння валового внутрішнього продукту на 3%. І це буде тільки в тому випадку, якщо ми приймемо пакет, внесений урядом. Якщо дані закони прийняті не будуть, ми прогнозуємо дефолт і ми прогнозуємо мінус 10% валового внутрішнього продукту. Друге.
Ми реально оцінюємо ситуацію по інфляції. В поточному році рівень інфляції буде складати від 12 до 14%. Залежно від того, яким чином ми стабілізуємо валютообмінний курс і який ефект будуть мати підняття адміністративних цін в українській економіці. Третє. Ми вбачаємо, що у нас є при макроекономічному прогнозуванні основні ризики. Перший ризик – це так званий енергетичний. При підвищенні цін на газ вдвічі це буде мати дуже складні наслідки для всієї української економіки і для українського населення. Така плата за українську незалежність. Це подвоєння Росією тарифу на енергоносії. Друге. Ми прогнозуємо, що Російська Федерація протягом поточного року також буде закривати обсяги двосторонньої торгівлі. І це може мати додатковий негативний ефект в розмірі мінус 1% росту валового внутрішнього продукту. Четверте. Все буде залежати від того, як швидко і оперативно український парламент підтримує ініціативи, які внесені урядом. Якщо сьогодні ми проголосуємо ці ініціативи, то це означає, що протягом місяця в Україну прийдуть засоби для стабілізації макрофінансової ситуації. Я кажу про кредити Міжнародного валютного фонду, Європейського інвестиційного банку, Європейського банку розвитку і реконструкції і Світового банку. Окремо хотів би виділити з цієї макрофінансової картини три ключові державні монополії, які також знаходяться в фактичному неплатоспроможному стані. Як вже зазначав, дефіцит НАК «Нафтогаз України» в поточному році 33,4 мільярда. Проте загальні борги Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», окрім 33 мільярдів, перед кредиторами складають суму 7,7 мільярда доларів США. Станом на сьогоднішній день. Майже 85 мільярдів гривень. Друге. Така компанія, як «Укравтодор», залучила і не повернула загалом 37 мільярдів гривень. Четверте. Така компанія, як «Укрзалізниця», взяла кредити і не повернула додатково 24 мільярда. До 289 мільярдів гривень, які я вам щойно сказав, ми повинні додати квазіфіскальний дефіцит основних монополістів, які були щойно зазначені – НАК, «Укравтодор» і «Укрзалізниця». Загальна сума ще 140 мільярдів гривень. Зараз я не можу вам дати остаточної картини по всім іншим державним компаніям. Нам просто не вистачило часу для того, щоб провести аудит сотень державних компаній, куди призначали керівництво, де брали кредити і розкрадали ці кредити, як розкрали кредити, які залучались під державні гарантії, які залучались державним бюджетом. Тобто ми можемо сміливо зараз заявити про те, що фіскальний дефіцит, який складається з фіскального розриву у розмірі 289 мільярдів гривень, і квазіфіскального дефіциту, який складається з боргів державних компаній, вже перевалив за 500 мільярдів. Окремо хотів би зупинитись на стані золотовалютних резервів і на стані державного боргу. Простий і зрозумілий графік.
Станом на 1 січня 2011 року Національний банк України володів золотовалютними резервами, які складаються з доларів, євро, франків, фунтів стерлингів і золота в загальному обсязі 34,6 мільярда доларів США. Нащо країні золотовалютні резерви? Для того, щоб оплачувати по імпортним контрактам, для того, щоб придбавати газ і для того, щоб тримати валютообмінний курс в країні. 34 мільярда – це була цифра, яка прийнятна для так званої макроекономічної стабілізації. Не менше, ніж 3 місяці імпорту. Не пройшло і 2 роки, коли з 34 мільярдів доларів залишилось всього 15. Протягом останнього місяця ми утримаємо курс золотовалютних резервів і їхній обсяг незмінним. 20 мільярдів доларів США були не просто витрачені, а спалені урядом і Національним банком на виведення коштів за кордон і на фіктивне утримання стабільності в країні, в тому числі утримання валютообмінного курсу. Таким чином, валові активи держави, які були в Національному банку, а це 35 мільярдів доларів США, скоротились на 20 мільярдів доларів. Ми стали бідніші як країна ще додатково на 20 мільярдів доларів. Зате була винайдена чудотворна рішення, як утримувати і виплачувати соціальні виплати. Не через ріст економіки, не через дерегуляцію, не через боротьбу з корупцією, не через створення умов для створення робочих місць, а через залучення кредитів в іноземних кредиторів. Ось графік росту, як росли кредити. Якщо в 2011 році співвідношення до ВВП боргового навантаження було 36%, то за останніх 3 роки борги України перед іноземними і внутрішніми кредиторами зросли вдвічі. Було позичено 37 мільярдів доларів США. Загальний обсяг сьогоднішнього боргу перевищує 800 мільярдів гривень і практично підійшов до критичного рівня. Нагадаю, критичний рівень, відповідно до вимог Європейського Союзу, це 60% державного боргу по відношенню до валового внутрішнього продукту. Ми вже добрались 53%. Шановні члени парламенту, тепер що треба робити? Аплодисментів за рішення, які будуть прийматися, нам буде складно почути. Але іншого варіанту немає. Або ці рішення будуть прийняті, або Україна буде країною-банкрутом, і в країні буде оголошений дефолт. Всього 2 варіанти. Тому я наполягаю виключно на першому варіанті. І прошу вибачення за всі попередні уряди, за все, що відбувалось протягом 20 років, тому що крок за кроком ми йшли до цього, але процеси ці прискорились в 11 році, коли корупція перейшла в ринг грабежу і розкрадання країни неймовірними темпами. Я окремо доповім парламенту про те, що відбувалося в Міністерстві доходів і зборів, про те, що відбувалось на митниці, про те, що електронна система Міністерства доходів і зборів, знаєте, для чого використовувалась? Не для того, щоб справляти податки, а для того, щоб знати, хто скільки заробляє, хто на якій площадці, як у них це називалося, скільки відмиває грошей, і контролювати, чи занесли ту суму міністру, чи не занесли. От до чого дійшла країна.
За це купували золоті батони, вичагуючи сотні мільярдів з державної кишені. І фактично крадучи майбутнє України і у наших дітей. І від нас зараз залежить, чи ми приймемо ці рішення і врятуємо країну, чи вже ніяким чином ми не зупинимо банкротство країни. І так, на першому етапі нам треба скоротити фіскальний розрив на 48,5 мільярда. Ми розділили цю суму на дві частини. Перше – це збільшення доходів державного бюджету на 24,7 мільярда. І друге – це зменшення витрат державного бюджету, в тому числі і скорочення соціальних програм на 23,8 мільярда гривень. Мені прикро, що тут немає партії регіонів, я хотів до неї звернутися. Вони представляють великий бізнес. І я публічно заявляю з цієї трибуни. Ми збільшуємо оподаткування великого монопольного бізнесу. Про що йдеться? Вдвічі буде підвищена рента за користування корисними копалинами. Ми чудово усвідомлюємо про те, що зараз буде піднятий крик, що будуть закриватись підприємства, що будуть скорочуватись робочі місця. Я відповідально заявляю, за кожну цифру я готовий відповідати. Ми піднімаємо вдвічі відповідні рентні платежі і ми чітко заявляємо, що це не вплине на конкурентну спроможність українського гірничо-видобувного комплексу, так як такі тарифи суміжні з тими, які є на конкурентних ринках, в тому числі і в Російській Федерації. Друге. Ми піднімаємо плату за нафту і за газовий конденсат. Державні монополії або компанії, де держава володіла 50 плюс 1%, повинні також поділитися з Україною. І ще раз підкреслюю, цього ресурсу у них вистачає, і це не впливає на їхні фінансові показники. Великі монопольні компанії зобов'язані платити в бюджет. І так буде. Третє. Також усвідомлюю про те, що зараз підніметься лобі алкогольне і тютюнове з тим, щоб не підвищувати відповідні акцизи. В українському парламенті протягом останніх декількох років триває дискусія про те, що не можна підвищувати акцизи на тютюн, пиво і алкоголь, тому що це також вплине на створення робочих місць. Я вважаю, що це не вплине на створення робочих місць, а той обсяг пивного алкоголізму, який є в країні, зашкалює. Той обсяг викурених цигарок і фактично знищеного здоров'я українців неймовірний. У нас не вистачить ні одної системи Міністерства охорони здоров'я для того, щоб потім лікувати і рятувати українців. Ставки акцизів. І взявши ті показники, які дали лобісти алкогольної тютюнової компанії, я їх перерахував дещо по-іншому. І хотів би вам запропонувати прості і зрозумілі цифри. І так, пляшка пива коштувала станом на сьогоднішній день 8 гривень. Після підняття акцизу вона буде коштувати аж 8,50. Як ви вважаєте, це катастрофічно? Ні. Друге. Пачка цигарок коштувала 15 гривень. Після підняття акцизу вона буде коштувати 16 гривень. Дорогі друзі, я зараз вам доповім, я буду тільки аплодувати, якщо ви проголосуєте за більше. Третє. Пляшка алкоголю
Тільки не того, якого я показував на засіданні уряду, де була спеціальна акцизна марка, вдумайтесь. До речі, у нас буде кримінальна справа по акцизним маркам. Я не готовий зараз доповісти, розкрити всю інформацію, але на пляшках горілки, які продавались в Україні у минулому році, було дві акцизні марки. Одна акцизна марка, яка начебто про сплату акцизу, яку ніхто не платив, а інша акцизна марка була для податкової міліції і органів внутрішніх справ, яка означала наступне. До цього товару ніхто не має права підійти. Так от, те, що стосується алкоголю. Пляшка горілки коштувала 32 гривні, стане коштувати 35 гривень. Треба менше пити, спортом займатися. Далі, шановні колеги. Була дискусія про те, щоб перевести на загальну систему оподаткування податком на додану вартість весь агропромисловий сектор. Ми усвідомлюємо про те, що якщо ми переведемо весь АПК на загальну систему оподаткування, то це буде не просто дуже серйозний удар, але це й буде використано нашими політичними опонентами дуже серйозно проти. Тому ми прийняли рішення в поточному році не переводити все АПК на загальну систему оподаткування ПДВ. Проте до нас звернулась Європейська бізнес-асоціація, Американська торгівельна палата і низка асоціацій підприємців з тим, щоб ми встановили оподаткування податком на додану вартість операцій з експорту зерна. Нагадаю, що відбувалося. Це тих 20%, які жодна компанія і жоден експортер не платив в бюджет. Це просто був голий заробіток, коли у селян купували зерно, пропускали це зерно через власну компанію-прокладку, де накручували 20% ПДВ, який не поступав в бюджет. Потім через великого трейдера йшли на митницю, декларували і експортували це зерно і додатково з бюджету отримували 20%, які не йшли селянину, а які йшли в кишеню фірмі-експортеру. Тому ми пропонуємо введення податку на додану вартість на операції з експорту зерна. Нема чого дурити селян. Третє. І тут я звертаюся до всіх членів парламенту. Тут є багато тих людей, на яких буде розповсюджуватися ця законодавча ініціатива. Уряд вважає за необхідне ввести фактично податок на багатих. Ми розглядали декілька варіантів, в тому числі один з варіантів було оподаткування доходів, я підкреслюю, доходів з депозитів, не самих депозитів, як хтось це запускав, а виключно доходів з депозитів. Вчора, наприклад, я розмовляв з Радиком Сікорським, який міністр закордонних справ Польщі, у всіх країнах-членах ЄС пасивні доходи оподатковуються. Що зараз відбувається в Україні? Є депозит, цей депозит поставили у банк. Банк виплачує пасивний дохід 25% річних. З цього доходу ніхто не сплачує ніякі податки. І більше того, якщо проценти по депозиту 25%, скажіть, яка реальна ставка буде в економіці? 40. Логічно. Тобто банк же має на чомусь заробити. Тому це є, звичайно, неприпустимо. Але в поточних умовах, я хочу, щоб ви чітко почули, в поточних умовах ввести оподаткування доходів від пасивних операцій в банківських установах означає це, що також це буде використано з тією метою, щоб казати, що забирали депозити. Тому ми прийняли рішення в поточному році не вводити оподаткування доходів з банківських вкладів. Але що ми пропонуємо? Ми пропонуємо фактично введення прогресивної шкали на доходи з громадян. Той, хто буде заробляти
більше 300 тисяч гривень, буде платити податок у розмірі 20%. Той, хто буде заробляти більше 500 тисяч гривень, буде платити податок у розмірі 25%. Мова йде про оподаткування загалом в країні близько 300 тисяч громадян України. Цих 300 тисяч громадян України володіють фінансовим ресурсом, який складає 60% від загальних активів України. Тому уряд звертається з наступним. 1,7% багатих українців повинні заплатити податки для того, щоб 98% українців відчули, що в країні прийшов час соціальної справедливості. Шановні члени парламенту, там є ще 20 різного роду законодавчих ініціатив. Я ще раз підкреслюю, ми не претендуємо на геніальність. Ми усвідомлюємо про те, що в цій ситуації хороших рішень немає. В цій ситуації є тільки правильні рішення. І якщо в процесі обговорення цих законопроєктів ми з вами дійдемо до згоди щодо необхідності зміни тих чи інших положень, але при збереженні базових показників як секвестру, так і збільшення доходів, ми готові про це говорити. Весь склад уряду зустрінеться з кожною фракцією для того, щоб обговорити ті питання, які вас турбують. Тепер щодо непопулярних речей, які також будуть внесені до парламенту. Перше, що стосується прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної платні. З точки зору падіння ВВП на 3% і скорочення промислового виробництва, і скорочення української економіки, уряд повинен би був поступити так, як поступили в Греції і Італії. А саме, зменшити розміри мінімальної заробітної платні і зменшити розміри прожиткового мінімуму. Але ми усвідомлюємо, що цей розмір настільки малий, що зменшення цих розмірів в поточній ситуації, як би ми цього не хотіли, є неприпустимим. Проте, ми офіційно заявляємо, що протягом 2014 року мінімальні прожиткові стандарти, це мінімальна заробітна платня і прожитковий мінімум, не буде змінюватись, ми його не будемо ні опускати, ні піднімати. Тобто, протягом 2014 року один і той самий рівень мінімальної заробітної платні і прожиткового мінімуму, який встановлений станом на перше число поточного року. Друге. Що нам вдалося зробити? Виникає питання про індексацію. Звичайно, що ресурсу на індексацію немає. Але ми прийняли рішення і винайшли кошти для індексації на рівень інфляції пенсій для громадян України. Тому ріст цін буде скомпенсований індексацією, яка буде проведена урядом. Третє. Ми скорочуємо так звані капітальні видатки. Я вам нагадаю, на що йшли капітальні видатки протягом останніх 3 років. Наприклад, капітальні видатки йшли на будівництво органів прокуратури, будівництво приміщень органів міліції і правоохоронної системи. Нам таких капітальних видатків не потрібно, і у нас таких капітальних видатків немає за що фінансувати. Тому йде суттєве скорочення тих коштів, які відправлялись на ремонти органів державної влади, які не мали відношення жодного до росту економіки. Третє. Уряд прийняв рішення про скорочення на 10% всієї чисельності органів державної виконавчої влади. Ми з 249 тисяч скорочуємо близько 24 тисяч чиновників. Це перший етап, який дасть можливість з одного боку
скоротити витрати на органи державної влади, з іншого боку, при проведенні конституційної реформи, яка буде передбачати, на мою позицію як прем'єр-міністра, що треба включити, ліквідацію обласних державних адміністрацій, створення виконавчих комітетів, позбавлення центральної влади функцій, які не притаманні центральній владі, і передачу цих функцій на місцях, ми ще скоротимо центральні органи державної виконавчої влади на кількість до 20%. Але нам треба невідкладно провести конституційну реформу і передати людям те, що їм належить, а це влада на місцях і повноваження на місцях. Тепер, що стосується додаткових витрат на органи державної влади. Ми порізали витрати на адміністрацію президента, уряд, Верховну Раду, на органи державного управління. Ми продаємо 50% всього автомобільного парку, який належить органам державної влади. Ми оголошуємо про приватизацію всіх об'єктів державної власності, які знаходяться в так званому державному управлінні справами. Дачі, заводи і інша нерухомість, яка не потрібна державі, повинна бути продана, і ми не повинні фінансувати з кишень платників податків утримання колишніх чиновників. Саме тому в цьому році завершується раз і назавжди фінансування резервацій на кшталт Конча Заспа і Пуща Водиця. Платники податків більше не будуть утримувати ці резервації. Ми знімаємо всі кошти і звертаємось з тим, що той, хто там проживає, будь ласка, за власні гроші утримайте охорону, будь ласка, за власні гроші платіть за житлово-комунальні послуги і за власні гроші викупіть земельні ділянки під цими об'єктами за ринковою ціною. Тепер, шановні колеги, що також ще буде додатково зроблено? Ви пригадуєте про так звані надвеликі пенсії. Це тоді, коли судді Конституційного суду самі для себе прийняли рішення про те, що якщо українець отримує пенсію 2 тисячі гривень, то чомусь судді можуть отримувати пенсію по 30 і по 50 тисяч гривень. Ми пропонуємо, щоб такі пенсії вище 10 тисяч гривень оподатковувались. І ми пропонуємо привести у відповідність систему нарахування пенсій для прокурорів, суддей, працівників правоохоронної системи так само, як і нараховується для всіх громадян України. З 80 опустити до 70% базу нарахування. Тепер, що стосується вугільної галузі. Я тут окремо хотів би зазначити. До мене звернувся один з шановних представників Сходу, який все своє життя пропрацював у вугільній галузі. І він звернувся тільки з одним. З 13 мільярдів гривень, які йдуть на так звану дотацію для вугільної галузі, він вважає, що 10 мільярдів розкрадають, а тільки 3 мільярда поступає до шахтарів. І на наших оцінки так і дійсно відбувається. Ми усвідомлюємо про те, що якщо зараз вдвічі скоротити підтримку вугільній галузі, то це означає, що політичні опоненти скористаються цим, виведуть шахтарів, будуть казати, що їм не виплачують зарплату. Тому ми зараз на цьому етапі приймаємо наступне рішення. З 13 мільярдів, які були підтримки, залишити 12 мільярдів. Але при цьому я вам скажу одну цифру, щоб ви зрозуміли, що ми будемо робити. Якщо закрити всі державні шахти, от просто їх закрити, звільнити всіх шахтарів і сказати їм, дорогі шахтарі, сидіть вдома, не спускайтеся в забій,
Не ризикуйте своїм життям, просто сидіть вдома. А ми візьмемо суму дотації, яку виділяє державний бюджет, і поділимо між всіма вами. Ви знаєте, скільки виходить на одного шахтаря? 80 тисяч гривень на рік. Тому зараз політично, я підкреслюю, це політичне рішення, ми залишаємо 12 мільярдів як резерв. Я поїду в Донецьк, зустрінуся з всіма шахтарями, покажу ці цифри, прийду до вас в парламент і скажу, скільки з 12 мільярдів ми віддамо безпосередньо шахтарям, а скільки з цієї суми буде знято і відправлено в бюджет на розвиток депресивних регіонів і на створення робочих місць. Шановні колеги, тепер ще з дуже складного і неприємного, але я вам це буду так само доповідати. Мова йде про ціни на енергоносії. Ще раз нагадую, Російська Федерація підвищує вдвічі ціни на газ з 1 квітня. Росія є основною країною, яка видобуває найбільший обсяг енергетичних ресурсів. Тепер я вам покажу, що відбувається з цінами на природний газ для населення в країнах, імпортерах і експортерах енергоносію. Я не брав Німеччину, я не брав Великобританію, ну ті країни, які, ви скажете, що там зовсім інші життєві стандарти. Я взяв такі країни, як Росія, яка видобуває найбільший обсяг нафтопродуктів, Вірменія, Болгарія. І так, сьогодні ціна на газ для населення в Україні складає 84 долара за 1000 кубічних метрів. А ціна на газ в Росії, яка нам продає газ, яка видобуває найбільші обсяги газу, і яка може задурно своїм громадянам віддавати газ, складає 128 доларів за 1000 кубічних метрів. Російська ціна на 44 долара дорожча, ніж українська. Тепер я дам цифри, наприклад, Вірменії. В Вірменії ціна на газ 380 доларів, в Румунії 325, в Болгарії 605. В Естонії 562, в Латвії 558, в Литві 528, в Молдові 470. Ми можемо це приймати, ми можемо це не приймати. Тільки країна, яка не має необхідної кількості власного газу, а навіть якщо вона має, на відміну від Росії, не може поступати так безвідповідально по відношенню в першу чергу до самої країни і до наших дітей. Оця цінова політика по тарифам на енергоносії привела до банкрутства НАК «Нафтогаз України», привела до неймовірних боргів, які є сьогодні, і привела фактично до переддефолтного стану в країні. Тому у нас немає іншого виходу, як сказати Україні правду. В сьогоднішніх умовах ми зобов'язані підняти тарифи на енергоносії для того, щоб не збанкрутувала країна, для того, щоб накінець-то відновити енергетичний баланс держави. І для того, щоб хоча б привести у відповідність ці ціни і тарифи не до економічно обґрунтованого рівня, а хоча б до сусідньої Росії, яка має власний газ і нафту, але на 40% продає його дорожче, ніж Україна, своєму населенню. Окремо так само покажу вам тарифи на теплопостачання.
беремо середньозважений тариф по Україні. Він складає 84 гривні. Беремо середньозважений тариф в Росії, він складає, вибачте, долари. Він складає 127 доларів за 1000 кубічних метрів. Тепер теплоенергія. Беремо середній тариф в Україні за 1 гігакалорію. Він складає 22,7. Тепер беремо Росію, він складає 39,15. Якщо у когось є інші цифри, інша аргументація, ми готові вислухати. Настав час казати правду і робити складні речі. І тому ми змушені сьогодні піднімати тарифи на енергоносії, що не робилось останніх майже 10 років. Але ми усвідомлюємо про те, що просто підняти тарифи, це ж не означає, що люди будуть платити. Тому у нас є неймовірна кількість бідних людей, вразливих людей, які не в стані платити. Тому уряд оголошує про те, що якщо станом на сьогоднішній день у нас під систему субсидій попадало 1,4 мільйона сімей, не громадян, а сімей, це загалом майже 5 мільйонів громадян, то з сьогоднішнього дня ми запроваджуємо саму амбіційну програму підтримки малозабезпечених верств населення. Загальна кількість домогосподарств, яка попадає під нашу програму соціальної допомоги, збільшується з 1,4 мільйона домогосподарств до 4 мільйонів домогосподарств. Ми покриваємо соціальною програмою допомоги 30% українського населення. Кожна малозабезпечена сім'я буде додатково отримувати на покриття своїх витрат на сплату за житлово-комунальні послуги, яка підпадає під дію цієї постанови, до 500 гривень. Уряд прийняв відповідне рішення. Тепер, що стосується, шановні колеги, наступних кроків. У нас є заборгованість, про яку я вам задекларував. Загальна сума заборгованості по податку на додану вартість, яку ніхто не збирався виплачувати, за нашими даними, 21,7 мільярда гривень. Переговори з нашими кредиторами проходять дуже складно. Але ми боремося за кожну цифру, щоб ви зрозуміли. Тому що в тому стані, в якому сьогодні Україна, їй ніхто не хоче давати гроші. Але ми знайшли підходи і переконання, як пояснити, що це треба робити, тому що ми націлені на реальні реформи. Я вам окремо хочу зазначити, щоб ніхто в цьому залі не казав про те, що це вимоги МВФа. Та ні. Це вимоги часу. Це вимоги моменту до того, щоб уникнути дефолту і банкрутства країни. Тому, повертаючись до питання відшкодування податку на додану вартість, ми виступаємо категорично проти схеми, яка була напрацьована у минулому році, а саме видачі так званих казначейських векселів під столом. Кому хотіли, тому видавали, кому не хотіли, тому не видавали. Ми ліквідовуємо інструмент казначейських векселів. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо негайно влити кошти в українську економіку. Чи є у нас зараз гроші відшкодувати податок на додану вартість? Нема. І ми будемо так само казати вам правду. Грошей в казні немає. Щоправда, в лютому місяці, доки не прийшла нова влада, Міністерство доходів і зборів швиденько списало 5 мільярдів гривень на відшкодування ПДВ.
на фірми, які не мали ніякого відшкодування до ПДВ. Це вже було вкрадених за декілька днів 5 мільярдів гривень. Наша пропозиція. Цей інструмент в Україні використовувався з 2004 року. Ми пропонуємо публічно, прозоро кожній компанії, яка має невідшкодований ПДВ, видати не векселі, а гарантовані державою облігації внутрішньої державної позики, під яку суб'єкти підприємницької діяльності підуть в банки і отримують дешеві і довгі кредити. Таким чином ми повернемо в економіку близько 20 мільярдів гривень, які звідти були вкрадені і вилучені через невідшкодування ПДВ. Друге. Що стосується позитивного так званого пакету. Ми провели переговори з низкою міжнародних фінансових організацій. Якщо ми приймемо рішення, які сьогодні вам оголошені, то ми вважаємо, що протягом 2014-2015 року ми здатні зреалізувати дуже амбіційну інвестиційну програму. За рахунок чого буде ця програма? Я вам коротко скажу, про які обсяги коштів йдуть. Я не можу зараз розкрити цифру, яка буде отримана у 2014 році від Міжнародного валютного фонду, але скажу вам загалом, скільки наш пакет дасть можливість влити коштів в українську економіку. І так, бюджетна позика Світового банку – це 1 мільярд доларів. Кошти, які виділяє Європейський Союз на так звану макрофінансову допомогу – це 2 мільярда доларів. Сенат, Конгрес Сполучених Штатів виділяє 1 мільярд доларів на макрофінансову допомогу. 200 мільйонів доларів – це додатковий кредитний ресурс, який видає уряд Канади. 100 мільйонів доларів – це те, що видає, пропонує уряд Японії. 100 мільйонів доларів, які вчора оголосив польський уряд. 200 мільйонів доларів, який додатково дасть Світовий банк на так звану проектну діяльність. 200 мільйонів доларів – це Європейський банк розвитку і реконструкції. 170 мільйонів доларів – це Європейський інвестиційний банк. І 400 мільйонів доларів – це Міжнародна фінансова корпорація. Окрім цього, ми все-таки домовились з нашими кредиторами, щоб залишити такий інструмент підтримки економіки, як державні гарантії під інвестиційні проекти. Це 25 мільярдів гривень, які ми зможемо віддавати під агропромисловий і індустріальний сектор. Загальний обсяг, який ми бачимо підтримки економіки, буде складати 13,6 мільярда доларів США, якщо цей пакет буде прийнятий. Тепер окремо по проектам, які ми хотіли би реалізувати в 2014 і 2015 році. Я на базових зупинюсь. Модернізація газопроводу, наші магістральні газопроводи. Це спільний проєкт ЄБРР і Європейського інвестиційного банку. Під цей проєкт ми залучимо 308 мільйонів євро. Далі. Будівництво метрополітену у місті Харків. Під цей проєкт протягом 2014-2015 року кошти Європейського інвестиційного банку ЄБРР в розмірі 300 мільйонів євро. Далі. Підтримка реформування оптового ринку електроенергії. Кошти Європейського банку розвитку і реконструкції – 70 мільйонів. Наступний проєкт – це розширення Каховської ГЕС. Ми не маємо остаточної цифри, але Міжнародний Європейський банк розвитку і реконструкції готовий кредитувати. Далі. ЛЕП «Луцьк-Тернопіль» – це також проєкт Європейського банку розвитку і реконструкції. Далі. Розвиток мережі електропередач саме на півдні України, де у нас є найбільші проблеми і де у нас є найбільші втрати. Це до 40% втрат в енергетичних мережах країни. Також Європейський банк розвитку і реконструкції. Далі. Завершення будівництва метрополітену у Дніпропетровську. Європейський інвестиційний банк готовий фінансувати це 152 мільйони євро. Далі. Муніципальна програма в Україні. Це те, що потрібно мерам міст, маленьким містечкам на підтримку місцевого самоврядування і реалізація проєктів в цих маленьких містечках. Це 400 мільйонів євро. І
Основний кредит щодо кліматичних змін України – це також програма Європейського інвестиційного банку, який має відношення до екології – це ще 200 мільйонів євро. Ще раз зазначу, що в нас залишається кредитний ресурс, який може видаватися під державні гарантії центрального уряду – це 25 мільярдів гривень. Окремо хотів би зазначити ту політику, яку ми вважаємо повинен сповідувати центральний банк. Національний банк є незалежною установою, і уряд не має права і не буде ніколи диктувати політику центрального банку, але, на наше переконання, ставки залучення в розмірі 25%, а кредитні ставки в розмірі 35% є неприйнятні. Ми закликаємо Національний банк розпочати найширшу програму рефінансування комерційних банків під ставку 14%. Це дасть можливість відправляти ресурс в економіку за ставкою не вище 17-18%. При інфляції 12-14, шановні колеги, плата за ресурс буде складати всього-навсього 4-5%, як є в країнах-членах Європейського Союзу. Ціни виросли на 14%. Ставка в кредитуванні 18%, фактична плата 4%. Ми працюємо над цією програмою з Національним банком України. Шановні колеги, там є низка речей, які стосуються переформатування програми по допомоги сім'ям з дітьми. Ми з одного боку змінюємо суми за першу, другу і третю дитину, але з іншого боку збільшуємо разову виплату і продовжуємо її з 3 років до 4 років. Вам міністр соціальної політики про це доповість. Там є масу речей, які, ще раз кажу, не викличуть аплодисментів, але нам будуть аплодувати наші діти, тому що ми врятуємо країну, ми врятуємо українську економіку. І в 2015 році і далі Україна вийде з падіння і продемонструє економічний ріст, зайнятість, збільшення соціальних стандартів і високі економічні стандарти країни. Прошу підтримати і врятувати країну. Дякую за увагу. Дякую, Арсеній Петрович. Шановні колеги, Арсеній Петрович, одну хвилину. Давайте, я бачу багато рук на питання. По одному питанню від фракції. Колеги, давайте, я бачу багато рук. По одному питанню від фракції, і я дам можливість декільком позафракційним. Будь ласка, Олександр, запишіться від фракції на питання. Є два варіанти, які я вам хочу запропонувати. Є перший варіант. Зараз я буду відповідати на всі питання. Є другий варіант. Ми роздали вам отакі тулмуди законопроєктів. Для того, щоб кожне питання і моя відповідь, в першу чергу, була професійна, я би вас дуже попросив, прочитайте, будь ласка, законопроекти. Я й піду на кожну фракцію до кожної депутатської групи. Буду доповідати по кожному питанню, яке у вас є. Готовий до співпраці, готовий до того, щоб ми сьогодні зробили все для прийняття цих законів. Тому, Олександр Валентинович, я вас прошу, щоб ми вже перейшли до конкретної роботи, давайте я пішов по фракціям і тут в парламенті всім відповім на всі питання після того, коли члени парламенту побачать конкретні законопроекти. Можна так попросити? Шановні колеги, мені здається, логічна пропозиція прем'єр-міністра, так чи ні? Так. Давайте ми домовимось про наступне. Зараз, колеги. Зараз ми будемо робити перерву до 16-ї години. Зараз. Я бачу, колеги, спокійно. Я не чую. Колеги, спокійно. Давайте, я прошу, заспокойтесь. Да. До мене багато підходило депутатів, наполягають, щоб ми сьогодні ще розглянули два важливих законопроекти. 4378-1, 4500, це стосується відновлення довіри до судової системи. Це стосується наших призивників, щоб зберегти їм зарплату і постійне місце роботи. Це дуже важливо для обороноздатності. І ми можемо включити до порядку денного, уряд погоджується, утилізаційний збір. Да.
Друзі, спокійно. Але, колеги, але ми це можемо робити тільки після того, як проголосуємо два закони, які вніс уряд. Тому що без голосування за ці закони, взагалі інше законодавче регулювання не має ніякого значення. Тому що країна вийде на дефолт. Тому що не буде чим платити зарплати і пенсії. І саме тому, шановні колеги, я закликаю до вашої відповідальності, до вашої громадянської позиції. Ми розглянемо ці питання, які я зараз наголосив. Сьогодні, сподіваюся, після того, як ми проголосуємо ці два закони. Зараз ми оголошуємо перерву до 16-ї години. Протягом цього часу я прошу керівників фракцій і груп зібрати фракції і групи, зібрати позафракційних народних депутатів, які хочуть зустрітися з прем'єр-міністром і з урядом. І, колеги, 0947 також встигнемо, ми сьогодні розглянемо. Да. Колеги, я бачу, людей багато в зали вийшло. Ми включимо порядок денний після того, як проголосуємо урядові закони. Заспокойтесь, будь ласка, я дуже вас прошу. І я звертаюсь до голів комітетів. Шановні колеги, прошу зібрати засідання комітетів, профільних комітетів, які відповідають за підготовку двох цих законодавчих актів. Щоб у нас на 16-ту годину було і рішення профільних комітетів. Дякую, шановні колеги, до 16-ї години оголошується перерва.